Ми також пропонуємо направити 500 мільйонів гривень на інженерне облаштування кордону з Росією. Я підкреслю, що за аналогічним українському проєкту такі ж інженерні споруди на кордоні з Росією будує Литва та інші держави НАТО. Закритий кордон з Росією – це гарантія національної безпеки. Крім того, Народний фронт пропонує з конфіскованих грошей Януковича виділити 250 мільйонів гривень на створення і фінансування національного стартап-фонду України. Це фонд для розробок в IT-галузі, який направлений на вирішення більш національних економічних соціальних проблем. Такі фонди успішно працюють і приносять користь у США, Франції, Індії та інших країнах. Наші талановиті хлопці та дівчата повинні отримати можливість розвивати українську IT-галузь, тут отримати роботу і принести користь нашій економіці і своїй країні.